Новий очільник Міноборони Рустем Умеров ініціює перед своїм міністерством нові завдання по цифровізації армії, серед яких було і запровадження електронного військового квитка. Точних термінів, коли нововведення реалізують, глава Міноборони поки не назвав. Неабиякого галасу наробила й інша новина, що деяким жінкам потрібно обов'язково стати на військовий облік, оскільки Верховна Рада ухвалила за основу законопроєкт щодо добровільного військового обліку жінок. Ну а до цього тиждень спільнота гула щодо відстрочки для студентів. Її начебто збережуть не для всіх відвідувачів вишів. До того ж, ухилянтів повернуть з-за кордону. Польське видання «Речі Посполита» внесло уточнення, мова не про ухилянтів, а про тих, хто допомагав з виїздом нелегальним мігрантам. А таких, за даними «Речі Посполитої», 80 тисяч лише в Польщі. Саме українських чоловіків призовного віку, які в'їхали до Польщі після 24 лютого 2022 року, і дивним чином вони розчинилися десь. Саме вони якраз потенційно і можуть підлягати мобілізації. Інформацію про злив нелегалів, мобілізацію студентів на ура підхопили російські маніпулятори. Пропагандистські ресурси кричать, що це нібито через великі втрати України на фронті, в тому числі і в техніці. В результаті там такої серйозної атаки на якраз роботівське управління. Вони потеряли 6 танків на другому направленні, на Бахмуті. Там наші ребята дуже іскусно, я би так сказав, безпілотними апаратами, нова безпілотна апарата. Уничтожили ще 6 машин, тому вчорашній день був тільки в обороні техніки 11. Ну, на всяк випадок, 6 та 6 – це буде 12, але ну навіщо такі тонкощі? Головне ж сказати, що в Україні вже студентів мобілізують. Дарма, що відстрочка від мобілізації зберігатиметься для чоловіків молодше 30 років. Ну і він точно при цьому не пам'ятає про облави у вишах Москви та Пітера. Розпропаганда робить це для замилювання очей, як мінімум, навколо цирку з виборами, які Кремль влаштував на окупованих територіях цими днями. Ну і заразом готує собі кандидатів на поповнення свого мобілізаційного потенціалу, бо по факту з українців в окупації, яких змусили проголосувати, Росія ще й підготувала собі додатковий ресурс, який використає для призову до російської армії. Ну а потім функціонери ООН і в цьому не побачать наявних доказів геноциду. Наш омбудсман запросив вже Міжнародну комісію ООН з розслідування порушень в Україні відвідати населені пункти, аби побачити очевидне –